українське суспільство унікальне в плані своєї стійкості. Тому що витримувати психологічно, матеріально, у всіх відношеннях, у всіх складових, витримувати 5-й рік таку навалу, таку страшну війну, яка руйнує міста, яка руйнує долі, яка вбиває людей. Щодня це бачити, багато хто відчуває на собі. Щодня боятися за своє життя, боятися за майбутнє своїх дітей, боятися за свій бізнес і за людей в цьому бізнесі, за яких ти відповідаєш, якщо це, наприклад, власники бізнесу. Тобто стан постійного страху, як правило, руйнує людину зсередини. Але наше суспільство справді унікальне, тому що ми бачимо, що ми даємо собі раду. Попри це все, країна живе, по суті, повноцінним життям.